В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Дана В'юн. Вітаю вас. З 15 квітня розпочнеться прийом проєктів у рамках громадського бюджету. Цьогоріч на них передбачено 15 мільйонів гривень із міської скарбниці. До правил проведення цьогоріч внесено низку змін, про які оголосили сьогодні під час публічного обговорення. Зокрема, тепер проєкт можна подати особам із 14 років. Усі пропозиції ділитимуть на тверді та м'які. До першої категорії увійдуть проєкти з благоустрою, до іншої – концерти, тренінги та решта одноразових заходів. Проєкти прийматимуть протягом 45 днів, після чого відбудеться їх публічне обговорення. Голосуватимуть рівняни за них з допомогою банківських карток або у пунктах голосування. Для реалізації слід набрати більше порогових 300 голосів для малих проєктів і 500 для великих. Якщо в нас, так як попередні два роки, виділялася сума в 3 мільйони на маленькі проєкти, так? То з цих 3 мільйонів, згідно положення, передбачено, що половина цієї суми, тобто 50%, може йти на м'які проекти. Тобто це проекти такі, як заходи, фестивалі, концерти і тому подібне. Не більше 50% від суми, яка виділилась на категорію малих проектів. У Рівному горів автомобіль. Сталося це вчора на вулиці Фабричні. Фіат Скудо зайнявся під час руху. Водій намагався самотужки загасити полум'я за допомогою вогнегасника. Йому це не вдалося, тож чоловік зателефонував на лінію 101. На місце виїхало чергове відділення рятувальників. На гасіння якого відразу подали один водяний ствол. Вже о 18:58 загорання було локалізовано, а о 19:00 повністю ліквідовано. В результаті пожежі знищено відсік двигуна, передні фари, лакофарбове покриття капоту, решітка радіатора та пошкоджено вітрове скло автомобіля. До гасіння пожежі було залучено одну одиницю спецтехніки, ДСНС та 4 рятувальники. Наразі всі причини та матеріальні збитки встановлюються. Вчора після обіду мобільний ваговий комплекс на трасі Київ-Чоп вийшов із ладу. В обласному управлінні Укртрансбезпеки пояснили це програмним збоєм. Оскільки на місці ліквідувати проблему не могли, комплекс демонтували для переналаштунку. На відзнятому вчора о 5 годині вечора відео видно, що на ділянці для проведення замірів ваг немає і вантажівки проїжджають повз. Сьогодні, за інформацією транспортників, уже відлагоджений пристрій запрацював у звичному режимі. Шістнадцятирічний хлопець ледь не втопився у болоті. Сталося це в Острозькому районі. Його крики почули перехожі, викликали поліцію та рятувальників. З подробицями Оксана Тус. 16-річний хлопець вирішив порибалити на місцевому ставку, але там якраз спустили воду. Так як трясовина, вона засасує, чим людина. Я перше, що прибіг, сказав йому, не дригайся, не намагайся сам, бо все, чим далі, його більше засосало б, засосало б і засосало б. Тут безодня така, що ви собі не представляєте, чому. Тут була яма, це десь метра 2,5-3 на мули. На великодню службу саме йшли односельці хлопця. Вони і викликали спецслужби. Зверху одна голова тільки. Він не говорив, не кричав, в нього вже сил не було. Поклали доски, питалися самі пробратися до нього. Зрозумівши, що буквально пройшли 15 метрів і ми самі загружаємо. Кидали йому круга, рятувального круга. Він же рятувального круга втримати руками не міг, бо в нього вже сили не було. То йому, в нього шансів тут самому вилізти не було ніяких. Я зараз поїду, спитаюся. Давай, їдь до Косі. Це Косі? Так. Давай. Знімай з нього хімку, там одежа суха повинна бути. Ну так. Хімці. Хлопчина вже, можна сказати, навіть і не говорив. Ну, вже тяжко йому було говорити, бо він вже захолодав. У крижаному болоті юнак пробув кілька годин. Із сильним переохолодженням його одразу поклали в реанімацію. Медики кажуть, якби допомога спізнилася б, юнак міг би і не вижити. Переохолодження викликає спазм судин. Спазм судин, погіршується кровопостачання, страждає серцево-судинна система, ну і він відповідно міг просто-напросто через ще якусь годину-півтори просто-напросто міг померти. Зрозуміло, що це психологічна травма, він вже не міг вибратися і очевидно це був страх смерті. Із юнаком журналісти поспілкуватися не змогли. Заборонила мати. Оксана Тус, Оксана Бек. Новини ЮА Рівне.
На трасі Київ-Чоп сталася аварія. Як повідомила прес-офіцер головного управління Нацполіції в області Марія Юстицька, поблизу повороту до села Бугрин водій автомобіля Hyundai при розвороті не надав перевагу у русі легковику Рено. У результаті аварії постраждали люди. Водій Рено отримав гарвану рану руки та закриту черепно-мозкову травму. Його пасажирка також травму голови та забій тазу. Окрім того, у ДТП постраждали дві пасажирки Hyundai. У них травми голови, забої та садна. Наразі обставини автопригоди з'ясовують поліцейські. Їду я в сторону Рівного. Їду собі нормально. До нас їхало дві сім'ї. Я жінкою і свого жінкою. І нараз удар. І я більше нічого не пам'ятаю. Дійшов до пам'яті, бачу в кабіні нібито газ арбе. От хочу двері відкрити, двері заблоковані. То очевидці вирвали двері, витягнули мене. Я потім дійшов до себе, бачу, рука вся в ранах, кров тече. Допомогли мені зупинити кров. От винесли жінку, положили тут на обочину, на травичку, поблизу водою. Вона взагалі була в стані такому, що вона не дивилася і не розмовляла. Театральна імпреза під назвою «Відкрита брама» сьогодні стартує у Рівному на малій сцені драмтеатру. О 17-й виставу «Ромео і Жасмін» представить театр «Намисто». У цьому театрі грають юні актори із синдромом Дауна та хворі на аутизм. Триватиме імпреза 4 дні. Перед глядачами виступить 8 місцевих аматорських театрів. Вхід на виставу безкоштовний. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» сьогодні розпочинає півфінальну серію чемпіонату Суперліги. Суперник рівнянок – одеський «Інтерхім». Перша гра відбудеться сьогодні в Одесі о 18-й годині. Серія триватиме до двох перемог однієї із команд. Гра у Рівному запланована на п'ятницю. Переможець протистояння вийде до фіналу, де побореться за чемпіонство. Команда, що програє, спробує завоювати бронзові нагороди. Рівнянки вже прибули до Одеси. Про передматчевий настрій команди ми запитали у її головного тренера. Пройти эту команду. Мы будем бороться и будем делать все возможное, чтобы преодолеть команду один. Все здоровы, поехало 11 человек, да, игроков. На 16 заявок на участь у другій лізі чемпіонату Рівненщини розраховують в обласній федерації футболу. 17 квітня мають розглянути і затвердити формулу проведення цих змагань. Для зручного доїзду пропонують розділити команди на дві зони – північну та південну. Потім 4 найсильніші команди з кожної підгрупи продовжать боротьбу за медалі. Розглянуть і інші пропозиції щодо формату турніру. Зокрема, представники північної зони хочуть грати за змішаною формулою. Ці команди з північної зони, вони дуже друг друга знають, вони кожен рік між собою сражаються. І вони таке побажання виявили, щоб все-таки пограти з командами, з якими вони ще не грали. Я думаю, що 17 числа ми визначимося, затвердимо цю формулу проведення, проведемо жеребкування і визначимо по 8 команд в кожній зоні. І на цьому у мене все. Слідкуйте за розвитком подій у регіоні у наших наступних випусках. Побачимося.